Презентацію книги Григорія Ге поділили на дві частини. В холі бібліотеки книгу можна було потримати в руках, погортати і навіть придбати. Це перше переведення книги Григорія Миколайовича «Історичний нарис столітнього існування Миколаєва при гирлі Інгулу» за 128 років. Переведено працю українською мовою. Текст адаптовано для сучасного читача. Розраховано на пересічного читача, який не має базової історичної підготовки. Справа в тім, що текст оригіналу, який був виданий до 1890 року, тобто дня святкування сторічного юбілею місту, був виконаний в бюрократичному стилі того часу, був доволі важким для сприйняття, і тому фактично протягом цього всього часу він залишався надбанням істориків. Порівняти, наскільки відрізняються два тексти, сучасний першодрук можна. Поряд з переведеними лежить і оригінал. Читаєте з таким задоволенням про історію міста? Ну, дуже цікаво написано. Книга Григорія Ге може слугувати підручником для сучасних миколаївських політиків і чиновників, вважає ініціатор переведення Юрій Цьковський. Звернув увагу на те, що в історії нашого міста був період, коли зернова торгівля стала більш важливою, ніж кораблебудування. І використали потенціал, інфраструктуру флоту в нових умовах. Це не просто підручник місцевого самоврядування. Це підручник для сучасного часу, коли місто шукає новий імідж, шукає новий бренд і нову місію освоює. У кінолекційному залі бібліотеки відбувається презентація видання, яку творчий колектив вже назвав книгою-подією. Не кожному пересічному городянину вдається тримати в руках рідкісну признавчу книгу. Але є такий шанс ось наразі, коли здійснилось перевидання праці Григорія Миколайовича Ге. Говорили не тільки про монографію, а й про автора. Біографію Григорія Ге гостям презентації розповів автор книги про цього громадського діяча Володимир Щукін. Будемо говорити про людину непересічну. З такими людьми дуже непросто. З людьми талановитими, з людьми творчими. Його життя одночасно і типове, і нетипове. Григорій Ге – громадський діяч, письменник та історик. Писав театральні п'єси. Його історичний нарис став першою книгою, написаною на основі архівних джерел того часу. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.